Минулого тижня негода створювала незручності не лише на автошляхах. Внаслідок сильних снігових опадів без електроенергії залишилася частина Великого Березного. Відсутність електрики взимку – одна з найгірших проблем для населення. Адже люди опиняються не лише без світла, а й без тепла. За словами селищного голови Великого Березного, це чудово розуміли групи оперативного реагування, які прибули на місце події. Сталися аварії на високовольтній лінії 110-ці. Оперативні групи із УЖОДу зразу приїхали. Одна була аварія у селі Забрід, друга була у Жорнаві або біля тих сіл. Найбільше у селищі переймалися через централізоване водопостачання, адже була вірогідність залишитися не лише без світла і тепла, а й без води. Водопостачання централізоване. Якщо б були морози, то могли б позамерзати труби. Девку і так позамерзали, але то було так локально, не носило якогось такого стихійного характеру. На сьогодні проблеми з електропостачанням вирішені. Це підтверджують і місцеві жителі. Поремонтували і включили світло, і телебачення показували, і вода включилася. Була аварія, що не було світла лише в суботу з 10 до пів четвертої, а далі вже світло в нас є. До речі, чи не вперше, як місцеві жителі, так і селищний голова наголосили на оперативності працівників обленерго у вирішенні цієї проблеми.